же, в нас стартап не зовсім в повному складі, в нас не зовсім пристосовано для цього студія. Ми вирішили зімпровізувати такий маленький квартирник, начебто. От. І доброго ранку. Доброго хлопці. Ранку. Отже, в нас навіть є барабан, який трошки спізнювався, але приїхав все-таки. Так що можна спробувати щось утнути. Ну, ми спробуємо. Тільки, шановні телеглядачі, як то кажуть, суворо не судіть. Просто уявіть собі, що от це така маленька кухня, і от ми всі на ній зібралися. Ви собі готуєте чай, каву і слухайте там. А ми ще на кухні не виступали. Ну що ж, сьогодні буде дебют на кухні, значить. Ходив наліво, звабила мене чарівна діва. Несподівано діва виявилася раком. Зрозуміло в сенсі знаком зодіаку. Втомлений приходжу ввечері додому. Вдома все своє, все таке знайоме. Вмикаються пилки, б'ються тарілки. Падають планки, літають мобілки. Ухопила, запустила, промахнулась, не вліпила. Я такий щасливий, що лишаюся живий. Все, досить, не лай мене. І не бий, не лай, не бий, не бий, не лай. Не лай, не бий, не лай. Це наша улюблена справа, така собі забава. Моральний секс – це те, що так любиш ти. Моральний секс – це те, що так люблю я. Моральний секс – це те, що любимо ми. У нас моральний секс та аморальна сім'я. Моя дружина нічим не краще, хтось би навіть сказав, що зовсім пропаща міняє коханців, не вову рукавички, ніяк не може позбавитися такої ганебної звички. А я не засуджую і не ревную, колись ревнував, а потім думаю, та ну і в мене є достатньо позашлюбної розваги, головне не допускати взаємної зневаги, але часом як щепимося наші кішка з собакою, гатимо одне одного словесною ломакою. По макітрі, по спиняці, і по пинці, і по сранці, а на тобі, а на тобі, а на тобі, а на тобі, ми в чомусь такі різні, а в чомусь однакові, однаково захоплюють однакові процеси, бо в наших спільних інтересах. Моральний секс – це те, що так любиш ти. Моральний секс – це те, що так люблю я. Моральний секс – це те, що любимо ми. У нас моральний секс та аморальна сім'я. Часом порадіємо підпільно тишком ніжком, бо маємо в житті все те, чого немає в ліжку. Стосунки наші не покриє чорна хмара, бо ми ж практично ідеальна пара. Моральний секс – це те, що так любиш ти. Моральний секс – це те, що так люблю я. Моральний секс – це те, що любимо ми. У нас моральний секс та аморальна сім'я. Моральний секс – це те, що так любиш ти. Моральний секс. Не знаю, як там людям біля телевізорів, але нам тут веселенько досить. Анплактом так. Я хочу сказати, що, до речі, ти був режисером кліпу цього «Моральний секс», так? Так, я був режисером кліпу. Це тут була продюсер диску, там режисер кліпу. Ще одна з авантюр групи «Тартак». «Тартак» взагалі авантюрна група. От зараз ми вже готуємося, там, наприклад, презентувати новий альбом. Ще не впевнені, як він буде називатися, він ще недозаписаний. Не впевнені, що ми його матимемо вже в альбомному варіанті, ну, на диску, на концерті, на якому будемо його презентувати. Ми робимо це регулярно. І так от від самого початку існування «Тартака» до сьогоднішнього моменту. Ну, власне, і от наш сьогоднішній концерт у вас тут на TVI, це теж авантюра, але це вже не наша авантюра, це ваша. Це наша авантюра, ми і чого нам не підспівуєте? Ми любимо, коли нам аудиторія підспівує на концертах. Все, ми просто негайно будемо підспівувати, скажіть, яка пісня? Наступна – «Стільникове кохання». А ви собі там в інтернеті ж деньки слова знайдете. «Стільникове кохання» ми навіть знаємо, як це. «Стільникове кохання», тільки не заганяй, будь ласка, я тебе прошу. Тоді ти почне, як
Я відчуваю близьку необхідність внутрішнього оновлення. Я дістаю свого маленького друга, створюю нове повідомлення. Напишу ті слова, що тобі не казав на наших з собою побаченнях. Напишу ті слова, що зараз для мене мають найбільше значення. Про те, що ламає мене на шматки та складає неначе мозаїку. Про те, що кладе поетичні рядки під розкисле перо прозаїка. Щоб ти знала й про те, як у серці мете нестерпно гаряча хурделиця. Сіла рветься душа і повістрю ножа нескінченною стрічкою стелиться. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений в куль цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється. Про це тобі не говорив, бо якось не випадало можливості. Але ні, ти не вір, я цього не робив, бо просто не вистачало сміливості. Безліч раз підбирав необхідні слова, щоб сказати при першій нагоді. Та в останній момент всі слова забував і червонів, наче спійманий злодій. Я щоночі не сплю, від потоку думок ніяк не вдається заснути. І кручусь, і верчусь, і гарчу, наче вовкланцюгом до неволі прикутий. Але прикро, що ти здатна відповісти лиш відвертим незадоволенням. Вибач мене за тон, тільки мій телефон не читає твої повідомлення. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений в куль цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється. Технічний прогрес дає мені шанс на майбутнє. Зведений в куль цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється. Моє серце частіше заб'ється, частіше заб'ється. Хай принаймні на мить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється, частіше заб'ється. По-моєму, вдалося, як вважаєте. А все вдалося, все вдалося. Ну, просто, насправді, під акустику гармонійніше звучать, звичайно, спокійні пісні. Більш ліричні. Але не хочеться зранку співати багато ліричних пісень.
бо тільки всі прокинулися, щоб ще зараз позасинали. Так, хочеться ще щось таку, ну, для ранкової руханки щось. У нас ще є час, так? Є ще час. Я хотіла... У нас буквально та, трошки часу залишається. Ні, є ще на одну пісню. Я хотіла сказати, що вам тут вірші пишуть вже нам на сторінці. Ми вже обіцяли вірш. Так, ми обіцяли. Обіцяли вірш, читає вірш. Хай доля не буде примхливою і грізною, бажаю наснаги і щастя музичних листів. А система нервів хай буде залізною, бажаю кохання і не лише стільникового, а щирого, милого і трішки раптового. Хай життя омивається добрими чарами, що могли опинитись ви всі понад хмарами. Нехай святкування проходить і весело, танцюйте, співайте, танцюйте, співайте, бо це ваше свято, хай поруч будуть рідні, близькі і фанати, а ще друзів багато-багато. Хай поруч ідуть привітні люди, ніхто не образить, не скаже лайливого слова. Бажаю грошей побільше завжди і всюди. І не забувайте вертатись до рідного Луцька і найкращого Львова. Ну, ціла поема. Для тих, хто не в курсі, в вірш вплилися назви наших альбомів і наших пісень. Так, тут всюди правда, це лапками визнається. Не всіх пісень і не всіх альбомів. Слава. У нас їх трошки більше, ніж згадано. Слава, дуже творче. Але все одно приємно. Дуже творче підійшла людина до цього віршика і 100% отримує, звичайно, один з квиточків. На один? Час. Два. Я не знаю, ну люди... Тут це такий вірш. Мінімум скажу два. Вам, мінімум друзі, два. Так, хай завжди живе Тартак. З ним народження. Клас! Коротко і вузько. Несподівано. Несподівано. Давайте. У нас лишається там, бачите, дві хвилини. Можеш, десь, дві, давайте, ви співаєте. Ви будь-який момент нас можете вибити. Просто... А ми будемо гарно, просто тоді в нас вийде гарно вийти так, просто музикою. Просто як ви будемо до побачення. Вже всі в танці. Три, чотири, я вийшов із квартири, починаю теревені, тари, бари, тири, пири. Іду по тротуару, гуляю по бульвару, дивлюся на всі боки, підбираю собі пару. Усім посміхаюсь, не лаюсь, не кусаюсь, привабливим та добрим бо бути намагаюсь. Хоч душі мої сьогодні все лише хороше, чомусь на мене люди всюди дивляться вороже. Парки, паркани, кашкети, каштани, клуби, клуби, тумби, киянки, кияни. Гості, столиці, стоморді, стоморвизні, стоянки, гоу-хоу. Занадто капризні, звуті магазини, в магазинах вітрини. Вітрини манекени задивляються на мене, від тих задивлянь у мене повний екстаз, зливості. Піду я від вас, я у небо стрибаю, я про себе вже не дбаю, руки крила розправляю, розстрівляю. Я у небо стрибаю, хмари шапкою збиваю, зорі пальцями зриваю, не зриваю. Я у небо стрибаю, грім долонями тримаю, блискавицею стріляю, розриваю. Я у небо стриваю, сонце тінню затуляю, закриваю. Ось на джипі їде хтось, морда те сохате, це мабуть лось. Я хотів перейти дорогу, постав на зебру ногу, необережно та необачно, він збив мене молодого. Вдарив, стукнув, тріснув, трахнув, тарахнув, торохнув, загилив, шарахнув, огрів, зацідив, садонув, довбанув, бахнув, бабахнув, угатив, шибанув, о-о-оф. І ось я лежу на асфальті в багні, так недобре мені, так недобре мені. Мені так погано, я вже хочу до мами, та нема, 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 нема поруч мами. Поз мене проїжджають автомобілі, червоні, чорні, жовті, зелені, сині, білі. Та раптом душа моя звернулася до тіла, ну все, папа, я полетіла, я у небо стрибаю, я про себе вже не дбаю. Розправляю, розправляю.